є Лівенської міської ради, де депутати звернулися до депутатів. Депутати звернулися з відповідним цим зверненням, люди з приводу цього. Але що хочу сказати, що щоб дати оцінку правову, фінансову, потрібно провести певну роботу, і щоб ми розуміли, скільки буде коштувати та чи інша нова структура. З приводу того питання, що ви зазначили, дійсно було навіть з початку року історія про звернення, запит людей з приводу тарифів на газ, з приводу тарифів на транспортування газу. І якраз саме ця ситуація була відображена у зверненні депутатів Полтавської обласної ради. Тобто ми вважаємо це необхідне, аби держава роз'яснила нам права громад на газопроводи середнього та низького тиску, які будувалися за кошти громади, будувалися за кошти кооперативів, прикладалися, а потім були передані в постійне користування якраз газорозподільчим компаніям. Чому так сталося, на якому етапі було прийнято рішення і фактично який буде наслідок. А наслідок повинен бути той, якщо громада запропонує свої послуги для того, щоб створити відповідне комунальне підприємство, щоб була надана така можливість. Це не говорить про те, що однозначно ми забираємо газопровод, газорозподільчі ці мережі низького та середнього тиску у свою власність. Ми цього зробити не можемо, це не наша власність. Ми поки стаємо на сторону людей, аби вони платили менше коштів за транспортування газу, в тому числі і за газ. Таким чином, саме конфігурацію громада, область ми зараз, можливо, бачимо дієву для того, щоб, можливо, навіть на себе взяти якусь певну фінансову відповідальність і певні фінансові функції. Але, знову ж таки, справа за державою, справа за кабінетом міністрів, справа за Верховною Радою і так далі. Тобто для звернення це для області має дати розуміння, так? Як можна діяти в цій ситуації? Саме так. Це звернення, це не рішення, це не інший якийсь акт дії, це саме звернення, тому що в нас немає навіть розуміння, кому зараз належать мережі на селищах чи селах Полтавської області.